Гаряча лінія Коростень медіа. 096 615 9630 Вітаю вас, шановні телеглядачі та радіослухачі. Сьогодні вівторок, 23 квітня, на годиннику 12. А отже, у прямому теле та радіоефірах комунальна гаряча лінія Коростень медіа. Студії Людмила Петрачова, а отже, сьогодні ми будемо працювати у прямому ефірі. Тож нам можна телефонувати 096 615 9630 або писати за цим же номером нам на Viber. Питання, які надійшли, ми сьогодні вже будемо озвучувати. Тож пишіть, доєднуйтесь до нашого ефіру. А гостем нашої студії сьогодні, в нашій студії Медіа» є начальник комунального виробничого господарського підприємства Леонід Якубовський. Вітаю вас, Леонід Д Павлович. Доброго дня. Леонід Павлович, ми з вами зустрічались десь півтора місяця тому. І якраз був такий, начебто, початок весни. Ми сподівалися, що тоді сонечко нас дуже радувало, і вона дуже швидко все ж таки забере свої права. І буде вже у нас тепло, хайно, сонячно і все. Як бачимо, погода дещо мінлива. Ми маємо то дощі, то холод, то вітер на сьогоднішній день. Ну говорити про те, що вже встигли багато прибрати або заасфальтувати, ми ще не можемо. Але я хочу запитати, на сьогоднішній день яка робота ведеться підприємством саме в рамках прибирання нашого міста? Адже ми всі пам'ятаємо, що квітень було оголошено місяцем з благоустрою, були оголошені дні довкілля. Тобто, роботи мало бути виконано дуже багато. Що вдалося зробити? Ну враховуючи те, що ми маємо, скільки ми маємо працівників техніки і коштів, я вважаю, що ми зробили дуже і дуже багато, тому що. Кожен день вивозиться тисячі кубів сміття, реально тисячі. Стільки сміття люди понагрібали дуже багато. І ми, наші працівники понагрібали, і ті люди, які проводять такі, прибирають в себе в дворах і дзвонять нам, що ми там поприбирали кучі, там поприбрали. Не все ми встигаємо це. Я теж маю визнати. Але ми, ми дуже хочемо прибрати все і робимо якомога швидше. Паралельно, як повинзали, <кій> тільки стало тепло. У нас зразу виїхала техніка підрядні організації, з якими ми встигли провести там тендери. І, і є там по деяких об'єктах є в нас прямі договори, бо там невеличкі суми по вулицях. На зразу виїхала техніка, яка проводить ремонти, аварійні ремонти доріг струйним методом, і працювала практично без вихідних. Таке слово, як там субота-неділя, не приймалося, працювало всі сприятливі, погодні, сприятливі дні. Зараз, на жаль, ми вже тиждень не працюємо по дорогах, тому що, ну, бачимо дощ, по прогнозу погоди, ми бачимо, що, мабуть, ми в неділю продовжимо роботу по дорогах, якщо прогноз дійсно буде такий, як він є. То ми з неділі продовжимо цю роботу, і там далі вроді йде сприятлива погода. Продовжимо роботу. Роботу по прибиранню міста ми не припиняли, хоч там і дощі йшли. Ми все одно техніка працювала, вивозила. Час від часу виїжджав, коли були несприятливі дні. Там перерва дощу. Виїжджали пилосмоки. Сьогодні у нас теж виїхав пилосос. Сьогодні теж працює, підмітає де можна працює техніка, де не можна працюють люди. Тобто прибираємо, прибираємо і ще раз прибираємо. І цього сміття, я дивуюся, його такі купи, де воно береться. А от зрізані дерева, ну це просто якась, ну я не знаю, що з цим відбувається, де їх тільки понабирали, але така величезна кількість зрізаних дерев, зрізаного гілля, ну це просто, і їм нема хазяївів. Тому що от що стосується зрізаного гілля, це не є наш обов'язок, і ми не повинні цього робити. Але цього гілля, я не знаю, по ночам ріжуть його люди чи що. Ми його скільки за день вивезли, а завтра на ранок його знову стільки ж десь воно з'являється. Це мен... на е, стандартних наших сміттєвих майданчиках, стаціонарних чи де будь-з'являється. Скрізь, Це... просто там я не знаю, де воно в такій кількості береться. В нас нема такої кількості садків. Я, я дивуюся, де його люди стягують скрізь, де є місце кинути он на, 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 на вулиці Київській. Це просто капець, який там же ж. 100 метрів, отак от, продовж дороги, без всякого контейнер майнечку, без нічого накидана така купа сміття, там його треба виносити, його, не знаю, днів два-три. І, і, і власників немає. Хоча це обов'язок. Там, мабуть, не знаю, хто там ОСББ чи це люди самостійно. Але люди добрі, майте совість. Ми його фізично не можемо вивести, такий, такий обсяг, і немає на це ресурсу, немає коштів на це. Це не є обов'язки КГБ. Але. Намагаємося вивозити і це, хоча для нас це дуже величезне навантаження. Леонід Павлович, давайте по спробуємо. Ви надали відповідь так чистку її розібрати все ж таки по поличках. Mm -hmm. І розпочнемо з того, ви, ви наголошуєте на тому, що вивозити тисячі кубометрів сміття майже кожного дня. Це з перевагу йде не побутове сміття, це сміття, яке люди збирають під час прибирання територій, а потім вам телефонують. Так, так, хтось телефонує, хтось. Переважно більшість не телефонує. Ми самі приходимо вранці і е, такий сюрприз вчора не було. Сьогодні з'являються купи. Ну, найбільше це питання е, саме оцих е, зрізаного гілля, яке ніхто не признається, чи є воно. І ми маємо щось з цим робити з одного боку. Ми маємо радіти з того, що громада долучилася до благоустрою, Ми прибираємо. <світ> я розумію, що воно не зовсім виходить гарно в деяких випадках. І люди, можливо, ну я не знаю, можливо, варто зателефонувати і говорити, що ми будемо плануємо там вирізати дерева, кронувати дерева. Бо в нас є навіть запитання: чи можемо ми власними силами зрізати дерева або кущі на кладовищі чи біля будинків. І що з ними далі робити, до прикладу, можемо ми, ми самі так скористатися такою можливістю? Люди, якщо виявили бажання, mm, бо як так. бачимо, вони виявляють бажання, ріжуть все. Але це має бути якимось чином узгоджено, а не отаке Махновщина, така е, mm. хоче, то й робить. Ну, має бути якісь, якісь обмеження, має бути якась, якась система в цьому. А воно те, що відбувається, абсолютно безсистемне, абсолютно. Ну, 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 Якийсь бардак страшний відбувається. Те, що стосується на кладовищі, так, можна і треба це робити, тому що саме е, родичі е, тих поховань, які там є, і зобов'язані доглядати за могилами. Не комунальне підприємство. Ми за могилами не доглядаємо, ми доглядаємо за вивезенням сміття з кладовища, за отриманням доріжок, а утримання самих могилок це обов'язок родичів, чи їх там. Хто там захоронний. Але, на жаль, от ми вже так стосували, ми перейшли потихесенько на кладовище. Недавно говорили, скільки багато роботи ми там проводимо на кладовищі, і будемо проводити, і постійно ціле літо будемо працювати і проводити. Зараз дуже багато людей почало прибирати вже допровід, почало прибирати кладовище. Це теж, ну, якийсь такий бардак, і я не знаю, як назвати ну, такі безсовісні, дуже багато не всі, але дуже багато, просто безсовісних людей, які. Прибираючи свої могилки, оце все сміття складають на сусідню могилку. Приходить людина, приходить до нас, жаліється, як таке може бути, навіщо це накидали на могилку мого родича. Ну я не розумію, чому так відбувається. Я не розумію, як з цим боротися, тому що людей дуже багато, ми всіх не можемо там побачити з усіма переговорами, але ну, є якась, якісь внутрішнє стримування, якась совість у людей має бути. я користуючись нагодою, дуже прошу всіх людей, прибирайте свої могилки. Будь ласка, винести сміття на дорогу, там, де ми технікою можемо, його, це сміття забрати і вивести з кладовище. Не складайте сміття на могилки до сусідньої могилки, там через одну, через дві, або не складайте його між могилками, де його не можна забрати технікою. Люди у нас є, вони працюють там, але. Ну це дуже важко. Ви прибрали би сміття, винесли на дорогу. Ми приберемо не сьогодні, а завтра, тому що теж на кладовищі дуже величезна кількість сміття, але ми все приберемо. Просто поводьтесь коректно і дайте можливість це все прибрати за вами. Леонід Павлович, ви вже наголосили на тому, що доглядати за могилками це справа родин, які родичі так. яких там поховані. Я розумію це все, але, на жаль, на сьогоднішній день наше кладовище на Житомирське та багато посел мають дуже великі дерева, які вже з'явилися не вчора. І вирубати просто сокіру, їх прийти і прибрати, ну це вже неможливо. На сьогоднішній день ми бачимо, що від центрального входу по правій стороні розпочалось вже вирізувати великі дерева. І я особисто нещодавно бачила, що вже маленькі. І чагарнички також всі прибирають, виносяться. Що робити з тими великими деревами? Чи є все ж таки можливість у громади міста, у підприємства їх прибрати? А вже люди, я так розумію, бо от по тому, як вони там вже понаводили біля себе лад, вони будуть підтримувати і не давати вже можливості рости великим деревам? Ну це це реально дуже велика біда для кладовища. Ті дерева, які там е, уже є. Ми кожного року зрізаємо певну частину цих дерев, але це тягне дуже багато фінансового ресурсу. На жаль, у 2022 році ми цього не робили, тому що було не до цього, як кажуть, було не на часі, але все, що стосується кладовища, воно, воно завжди на часі, не дивлячись на те, що відбувається, тому що ну, це те, куди ми все одно люди приходять згадати, віддати данину. Родичам, які там поховані. Тому люди там на кладовищі є завжди. І проблема з різки великих дерев стояла ну, стоїть і стояла постійно. Ми в прошлому році багато наймали альпіністів промислових, які, тому що там техніка заїхати не може, виключно все вручну. Це коштує дуже дорого зрізати ці дерева, зрізати дерева, акуратненько його. На, на мотузках вони спускають до землі. Там уже наші фахівці його розрізають на маленькі ковалки. Там гілля ми потихеньку його виносимо на дорогу і вивозимо. Дуже важка, дороговартісна і кропітка робота. Тому великими такими темпами це зробити не можна. Але в прошлому році ми дуже багато змогли це зробити. Ми наймали людей, були кошти І в цьому році. Теж у нас кошти стільки кошти, як в прошлому році, немає, дуже мало, але. Ми власними силами багато дерев зрізли, де могли доїхати, і ми вже не, майже півтора місяці в нас там працюють уже. Ну вже вони закінчують, бо нема немає, немає більше коштів платити. За що на ці кошти, що у нас були, вони вже там все сьогодні, може завтра закінчують все, що можна було зрізати, І на цьому, на цьому році, все можливо, якщо будуть якісь додаткові кошти, тоді ми продовжимо. Але ми на сесії міської ради. На попередній сесії було прийнято нове положення про як буде жити далі кладовище, і в одному із пунктів цього положення було прописано, що категорично забороняється на кладовище біля могилок чи будь-де висаджувати дерева або кущі виключно однорічні квіти або там однорічна трава. Всі дерева, які будуть посаджені на новому кладовищі, це положення дає можливість, дає право працівникам нашим без будь-якого попередження ті дерева виймати, викорчовувати і викидати. Я дуже прошу, зважайте на це, що всі дерева, кущі, які ви будете сажати, ми без попередження будемо його викорчовувати і викидати. Кладовище це не місце для того, щоб там росли дерева, тому що через 15-20 років це стає проблемою. Ті люди, які там їх сажали, як правило, вже їх немає, вони вже теж на кладовищі. Ну, це життя, так воно є. І нема до кого звернутися, немає у його, кого його обслуговувати. І через якийсь період сусіди приходять і кажуть гвалт, біда, помагайте, ось дерево гілля падає, пам'ятники б'є, треба щось робити. Тому було прийнято саме от, один із пунктів таким, що заборонено сажати дерева для того, щоб в подальшому ми не створювали проблему. Будь ласка, квіти, такусь там травичку, це повне право. А багаторічні дерева і кущі, будь ласка, не робіть цього, не сажайте, не створюйте проблему на попередні покоління. Дякую, Леонід Павлович, стосовно щоб щоб завершити вже це тему, саме зрізування дерев. Я пам'ятаю ті часи, ну і взагалі сьогодні також є люди, звертаються із заявами щодо зрізки дерев. Саме ну якщо вже говоримо зараз, по коли то завершимо. На сьогоднішній день чи задовольняються ці заяви саме людей? Чи чи черга дуже велика, і взагалі за яким принципом обирали? Ви говорите півтора місяця. Працювали. Знаєш, що є люди, які писали заяви ще до війни, але. Деякі дерева ще навіть і не зрізані, і не було звер... ну, там, Ніхто не телефонував. Так, там черга на декілька років. Ми їх всі, ви бачите, дерев, ну, величезна кількість на старому кладовищі, дуже величезна кількість дерев. І там вже і самосінні дерева, і ті, хто колись родичі сажали, різна кількість, тому що ну, дійсно багато родичів вже багато років як померли, не прибирають могилку, ніхто не слідкує, тому дуже багато самосінних дерев понасіювалося. Ми не можемо це все за рік, за два це все порізати. Величезні масштаби, я вже казав, що зрізати дерева на кладовищі це дуже дорога й клопітка робота, тому що техніки там фактично задіяти не можна. Виключно, все вручну це все робиться. Промислові альпіністи теж коштують недешево. Просто не вистачає на це все фінансового ресурсу, щоб ми були там наняти 2, 3, 5 бригад. Але... Бригада тільки зрізає і кладе на землю а далі треба ще вручну. Вже наші працівники його виносять. Це все вже на, на на дорогу, де можна порузити, на техніку і вивезти. Це ще треба мати декілька бригад людей, які будуть це все витаскувати, розрізати на дорозі і, і, і вивозити. Треба техніку мати грузити, мати на що грузити, і вивозити. Це дуже дорого, дуже багато фінансів на це все треба. Але ми це все робимо відповідно до того, скільки в нас цих коштів на це все є. Тобто заяви залишаються, так. вони актуальними, прийде час і вони також будуть виконані. Абсолютно про зенітпач зразу запитання стосовно виговорити дуже багато гілля прибирають, виносять, викидають. Може варто вже купувати для підприємства подрібнювач для гілля, щоб oh. полегшити і роботу, і собі не буде потреби до прикладу брати великі машини, трактори вивозити це. Гілля не, не знаємо куди або на полігон, або використовувати десь і чи думали про це? Бо під час одного з наших ефірів, якраз коли в нас була голова ОСББ Тетяна Бранківська, вона говорила про те, що навіть наймала свого кума, щоб подрібнити гілля, яке вони коли займалися благоустроєм біля своїх будинків, вони прибирали територію і, кажемо, ну, виходу не було. Шукали такий варіант. У нас є такий подрібнювач, ми його придбали ще десь років 10 тому назад. Застарів? Ем, ні, він робочий, він працює, і ми ним час від часу ним користуємося. Практично кожен рік потрошки, ми ним користуємося. Проблема в тому, що а куди дівати далі оту щепу. Якщо раніше ми били і його забрало е, КП теплозабезпечення, спалювала в котлах, то зараз в них трошки інші котли, вони палять дровами, палити е, щепою, то не так просто. Треба мати відповідні приміщення, де його. Складати, треба, щоб воно було сухе, щоб воно не мокло, треба мати відповідні приміщення. Зараз такі приміщення ми у себе на підприємстві будуємо. І у нас теж тердопаливні котли на підприємстві, база вся обігрівається саме таким твердопаливним котлем, і, який зараз топиться дровима, але ми хочемо в тому числі і будемо палити цією щіпою. Тому тільки ми збудуємо це приміщення, ми все це будемо перевивати на щепу, і забирати до себе будемо використовувати сьогодні. Просто фізично нема куди його діти. Можливо, варто якісь стежечки покривати, ще щоб трава не росла, вже буде менше роботи для підприємства на тому ж самому кладовищі. Ну це я не фахівець, я можу можливо... ідея. Ми розглянемо цю ідею. Це також. також, якщо вже щоб завершити по кладовищі, ми почали говорити, що Великдень день не за горам, а отже, зразу буде і провідна неділя, і люди масово підуть і вже йдуть на кладовище. У нас є питання стосовно, чи будуть завозити пісок та відсів для того, щоб навести лад навколо могилок. Бо зазвичай люди звикли, що певний час тому у нас завозили, потім люди вже навчилися самі копати ями вдоль паркану і брати вже звідти пісок. Сьогодні якої є ситуація? На жаль, пісок ми завозити не можемо, тому що купівля піску відбувається виключно через тендер. в окрузі навколо користання в нас немає кар'єрів, які б добували, продавали пісок. Найближче це возити його з Києва. Це дуже дорого, ми не можемо собі цього дозволити, тому ми будемо завозити відсів, як і всі останні роки. Ми його привозимо в достатній кількості, ми його привозимо вітрів, ну десь в середньому, там 50-60 кубів ми в день привозимо. На ранок його вже немає, розгрібають, ми знову його возимо і возимо і возимо. Десь приблизно за днів 10 2 неділі до провід ми почнемо його возити. Дякую. Взагалі, на сьогоднішній день, які ще роботи ведуться по кладовищу в рамках самої підготовки до провідної неділі? Ми вже бачили і в сюжетах Коростень медіа мої колеги готували про те, що вже і фарбують паркани, його підлатують, бо всі ми пам'ятаємо, що він з'явився. Я ще пам'ятаю, я була геть мала, коли мене з собою брала бабуся на кладовище, і він стояв, і він до сих пір стоїть. Дякувати Богу. Але які роботи ведуться, що робити для того, щоб покращити умови саме. І знаходження на кладовищі людей. Дивіться, Ми вже робили декілька сюжетів саме по роботах на кладовищі останні два роки. Ми дуже багато зробили. Ми ведемо і вирізку невеликих дерев, таких кущів власними силами постійно. Кожен день величезна кількість кущів вирізається, але поки що ми вирізаємо дороги, вирізаємо кущі, які утворилися в ливневих канавах. Ну, десь трошки вирізаємо вже і білий могил, те, де є можливість. Я вже казав, що ми хочемо продовжити центральну дорогу, зв'язати старе кладовище і нове кладовище. Ми там розгородили, але, на жаль, ще стоїть вода, ми не можемо приступити, хоча там перші певні підготовчі роботи ми вже почали робити. Це в нас план на цей рік, якщо знову ж таки будуть в достатній кількості фінансові ресурси. Ми хочемо з'єднати це буде дійсно дуже зручно. Не переїжджати з одного кладовища, тому що у багатьох людей родичі поховані і на старому кладовищі, і на новій території, тому це буде дійсно зручно і проводити захоронення для відвідувачів. Хоча я проти того, що люди заїжджають автомобілями просто так на кладовище. В багатьох кладовищах інших міст в'їзд на кладовище заборонено, і я вважаю, що це правильно. Ладовище це не місце, де, де треба роз'їжджати автомобілем, пройтися там цих 300-500 метрів. Я думаю, що можна пройтися, там покласти квіти до могили. Чому не із-за того, що там ми щось хочемо чи не хочемо? У нас дуже вузькі дороги. І якщо хтось приїхав там, приватним автомобілем поставив, а хтось приїхав робити пам'ятник, він вже не може його об'їхати. І це створює дуже багато незручностей. Тому ми просимо, що автомобілі залишайте біля урід. А далі пішки. На жаль, нас ніхто не слухає. І їдуть собі, як їхали, тому що от я так хочу і ну, маємо те, що маємо. Хоча я думаю, що ми дійдемо до того, що все ж таки будемо залишати автомобілі саме там. Далі ми в прошлому році провели асфальтування біля сектору військових поховань. Там заасфальтували, що все ж таки туди зараз дуже багато людей приїжджає. Для зручності ми це зробили, ми заасфальтували. Почали асфальтувати дорогу, яка буде навколо, сам, навколо саме на, на нове кладовище. В цьому році ми його продовжимо. Ще скільки там буде, буде коштів, ще кусок заасфальтуємо, можливо, і повністю ми закінчимо асфальтування. Ми зараз починаємо реконструкцію на, на секторі військових поховань. Там зараз вже ведуться роботи. Проводиться лінія електропередач, там вже стоять стовби, копаються траншеї під проведеннями кабелю. Десь там, мабуть, з понеділка, тому що ми закуповуємо плитку, кошти, рахунки лежать зараз в казначействі, Як тільки казначейство заплатить, ми візьмемо плитку, будемо викладати. Це, що стосується сектору військового поховання, в цьому кладовищі я вже казав, в старому кладовищі ми закінчили. Ремонт фасадної частини забору. Ми там робимо, закінчуємо, ну вже закінчили туалети. Ми там провели воду, яка ну, дійсно дуже багато людей користуються, підходить, не набирає воду для, ну, для, для різних потреб. Будемо проводити, проводити далі камери відеонагляду, ставити, і цю мережу ми будемо постійно розширяти, тому що я вже казав, що вандалізм, на жаль. Має місце на кладовищі і раз у тиждень і приходять скарги. Щось там вкрали. На жаль, є люди такі, які обкрадають кладовище, і це випадки не поодинокі, тому відеонагляд буде давати об'єктивну картинку. Камери працюють вони з можливості бачення і вночі. Працюють 24 години на добу, тому це дасть можливість дуже швидко знайти злодіїв, які там працюють. Тому цю мережу ми теж будемо постійно розширяти. Ну ось коротенько Леонід Павлович, Під одним із анонсів наших програм гаряча лінія люди питали про те, чи немає можливості для стареньких зробити так, щоб автобус все ж таки заїжджав або навколо кладовища, бо дуже багато якщо говорити про нове кладовище, воно досить далеко. Якщо брати від центрального входу, таке питання не розглядалося, бо воно вже вдруге в нас лунає саме під час наших ефірів. А це вже було запитані. Не пам'ятаю, здається, минулого разу. Вже як закінчився ефір, воно з'явилося саме на Фейсбук-сторінці. Для того щоб автобус пустити до нового кладовища, ми розглядали це питання. Треба спочатку вирішити питання дороги uh -huh. і місце розвороту транспорту. Але не там ще у нас є такі коростенці, які свіття своє з домашніх з садиб вивозять. І от там, де дорогу ми зробили до нового кладовища, там уже такий смітник. Спідчізвалище там, я Просто, особисто також бачила. Так, це я теж ну, теж треба мати совість, щоб от туди до кладовища виносити сміття. Двічі в рік ми його звідти прибираємо, як правило, це десь восени, десь там вересень-жовтий ми прибираємо. І потім перед проводами ми теж його прибираємо, двічі в рік ми прибираємо, і люди його знов туди завозять. Я декілька разів особисто там людей бачив, спілкувався з тими людьми, які. І в радюшках виносять, не в велосипедах, прямо на машинах вивозять, спілкувався. Вроді як люди розуміли, але все одно продовжують туди вивозити сміття. Ми там хочемо його загородити, поставити паркан, щоб не дати можливість от вивозити туди це сміття. Але вже коли ми заасфальтуємо, тоді вже будемо говорити про автобус. Про можливість такі появи. Так, так. дякую. Е, я не хочу нагадати нашим телеглядачам та нашим радіослухачам. Гост нашої студії, начальник комунального виробничого господарського підприємства Леонід Якубовський. Сьогодні ми говоримо про підготовку до провідної неді неділі на наших кладовищах, про асфальтування будемо говорити про освітлення, вивезення сміття та багато іншого. Тож телефонуйте, доєднуйтесь до нашого ефіру або пишіть свої запитання на Viber. Леніт Павлович, Маю ще запитання: дороги, дороги, дороги. Ви сказали, що ми все очікуємо, що найближчим часом погода розпогодиться, і ми розпочнемо і асфальтування, і ямковий ремонт. На сьогоднішній день великим питанням для багатьох є вулиця Грушевського. центральна вулиця, але вона, наче у нас вся в дірках, вона ну, дуже в жахливому стані. Взагалі, я знаю, що був оголошений тендер якою є ситуація сьогодні, коли ми розпочнемо, хто розпочне асфальтувати і яким це буде ремонт? Ямковим чи все ж таки можливо капітальним і гарним? Я трошечки почну з іншого. По-перше, я сам водій, і я не бачу такої критичної ситуації на вулиці Грушевського. Якщо порівняти з іншими містами, а я мав можливість найближчим часом багато де їздити. Я Ось декілька днів, як приїхав з ходу, ми відвозили туди патронки для наших військових. Ми завозили бус і повний бус, ми загрузили всім тим, що ще вони від нас просили. І я мав можливість проїжджати велику кількість 750 кілометрів. Їхати в одну сторону, мав можливість проїжджати через декілька міст. Така ситуація у всіх містах, у всіх абсолютно. Чому? Я вже теж багато разів на ефірі пояснював: асфальт працює 9-10 років, максимум далі його треба згрібати. І стелити новий. Наші дороги в основному 50-60 років експлуатуються. Так, вони вже давно виробили свій ресурс. Давно їх всіх треба було згребти і постелити новий. Але це величезні гроші, і це питання не тільки нашого міста, це питання всієї України. Тому що така ситуація по всіх містах. я бо недавно в Києві. Центральні дороги гарні. З'їжджаємо центральний доріг з проспекту. Абсолютно така ж сама ситуація, як і в нас. Аналогічно там в Житомирі я казав, вже в багатьох містах. Ситуація аналогічна. У нас немає катастрофи. В минулому році ми достатньо непогано полатали. Так, в одному місці полатали, він розбивається рядишком, тому що дорога своя, стара, вона вже відпрацювала свій ресурс. Нам дійсно треба його згребти, цей старий асфальт, який вже просто розсипається, і треба стелити новий. Але ви ж те розумієте, це величезні гроші, таких коштів у нас. Не знаю, коли будуть, їх немає і не буде. Тому вулиця Грушевського. У нас є проекти, які зробити. От бачите, ми, якщо не помиляюсь, в 2019 році ми зробили вулицю по старому Жутнево, по новому вулиці Кемського. Не, ми цю дорогу зробили, і вона стоїть, вона не, не, не ламається, тому що так, новий асфальт він ще прекрасно буде стояти років 5-7, аж тоді теж почне вже розбиватися. Такий самий проєкт. У нас є на вулицю Грушевського. Нам уже декілька разів з обласної державної адміністрації обіцяли фінансування. Ну, далі обіцянок, на жаль, справа не пішла. В нашому бюджеті, наскільки я знаю, таких коштів немає, щоб повністю заасфальтувати всю вулицю. Тому ми будемо і вулицю Грушевську, і всі останні вулиці будемо проводити ремонт. Я розумію, і я теж засікав не те, щоб покласти новий асфальт, але ми маємо жити на ті кошти, які є. Які у нас є, кожна сім'я теж живе по своєму бюджету і місто абсолютно також. Є можливість покласти нову вулицю. Так, ми і робимо. Якщо ж немає, латаємо стареньке і маємо те, що маємо. Тому найближчим часом тендер сьогодні, в другій половині дня, буде розкриття тендеру. Побачимо, хто там виграв. Якщо не буде ніяких оскаржень, а дається 5 днів на, на, на оскарження. І десь там з наступного вівторка, середи, якщо все буде добре, ніхто не оскаржить, то ми почнемо ремонт вулиці Грушевського. А я вже казав, питання, виключно погода. Є багато інших вулиць, які ми можемо вже проводити ремонти, де вже й тендри провели, все готове. Але питання тільки на погоді. Тільки закінчується дощ, і ми зразу продовжуємо всі наші роботи по ремонту асфальту. Питання виключно погоді. Дякую. Маємо телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, називайте себе, своє прізвище, ім'я, адресу та з якого питання телефонуєте. Добрий день. Доброго дня. Я дзвоню Я дзвоню з Чигирів. У на ну, у, у той я теж дзвонила. У те я теж дзвонила. Це про 150. Там дві ці високогольні лінії йде. Зимою вирізали ресовці дерева, а гілля оставили. Я була в ресі, писала заяву місяць тому, сказали до вас йти. Ходила і у пожежну ходила, щоб дозволили спалити. Не дозволяють, сказали, оштрафуємо. А воно 4 метри від будинку і там два прольоти. Дуже велика територія. Не Куди що, що робити? Yeah. Ми, ми звернемося зараз до Ресу. Була після закінчення п -п передачі. Ми зразу звернемося до Реса для того, щоб Рес все ж таки прибрав за собою і візьмемо на контроль. Будемо слідкувати за цим. Павлович, таких питань дуже часто буває, що саме підприємства, які виконують там обрізку дерев, залишають після себе. Навіть у нас було таке по вулиці Шевченка. Певний час лежало гілля дуже довго, поки не було прямого ефіру. І вже тоді керівництво одних підприємств звертається до їх, щоб вони прибрали прибрали за собою. Лені Павлович, маємо ще одне питання, яке стосується також дорог, дорожнього покриття та утримання саме наших люків, які є в нашому місті. В мене питання, значить пашини, вулиця Володимира Мономаха, Пархоманка, будинок 3. Там люк, який обріз травою, трава на півдороги. Скоро проїхати неможливо буде. Потрібно відремонтувати кусок асфальту і зробити новий люк. Дякую. Взагалі. Чи багато у нас проблем є із люками, які є на нашому місці саме? Бо наші дороги чомусь такі враження, що будувалися на люках всі, чи вони з'явилися все ж таки пізніше, вже тоді, коли дороги були. Питання з люкмедішного ну, воно дуже актуальне. Якщо е, трошечки історії, десь е, орієнтовно років 10-8 тому назад е, була дуже велика така епопея. У нас е, дуже багато люків крали металісти, ті, які збирають металолом. У нас було за, за ніч по 5 по 6 люків по місту покрадено. І так, десь більше року воно це все тянулося. Там і поліція розбиралася, шукала, і різними шляхами ми шукали, і там трошки були. І трохи знаходили цих людей. Ну зараз вроді ми, ми тоді почали всі люки, які ми міняємо, де ми робимо ремонт і доріг, ми всі люки почали ставити на завісах, щоб воно не, не знімалося просто так і ще додатково був е, замок. І от тоді перестали оці крадіжки бути, тому що витягнути вже повністю все люку з обічайкою, цього неможливо, бо він там. І асфальтом закладений, і деякі люки, якимось ми декілька років підряд став. Ми зразу заливаємо люк в бетонну плиту і кладемо не просто люк, аби кладемо його разом з бетонною плитою. Так правильно, так дуже ну, це архітектурно правильне рішення. І ми це робимо. І дуже багато люків за останні три роки ну, мабуть, люків 50-60 ми поміняли, а може, й більше. І от скрізь де робиться ремонт і доріг, ми скрізь міняємо люки от на ці нові, тому що старі люки, вони вже багато де одивився, він вроді нормальний, але коли піднімаєш, він де багато де потрісканий, і в будь-яку хвилину машина більш важка там якась. Машина легкова буде їхати, нічого, а прийде вантажна машина, і люк поламається. Тому ми дуже багато люків міняємо. Я, я собі записав, ми підійдемо, розберемося. Ну, якщо треба, будемо міняти люк. Люки ми в прошлому році теж закупили. У нас вони є в наявності. Знову ж таки, чекаємо погодних умов. Як тільки буде вже стабільно тепло, ми почнемо знову цю роботу по заміні люків. І цей люк теж поміняємо. Велика вода, великі дощі завжди додають клопоту людям, які намагаються перейти наші дороги на сьогоднішній день. Зливові каналізації чи закладені у нас кошти саме для того, щоб проводити профілактичні роботи, їх ремонт, адже дуже часто можна помітити, що а наші користинці люблять дуже виставляти у Фейсбуці, те, як вони не можуть перейти, те перехрестя або в центральній частині міста, або біля сільпо, десь знаходять такі є ділянки, де вода не сходить, вона залишається залишається на дорозі. Що робиться у цьому напрямку? Ну, У нас є кошти на е, е, поточне утримання зливових каналізацій. Вернуся до того, що в минулому році ми міняли не тільки каналізаційні люки, ми міняли і е, люки зливової каналізації. От Зрієнтував, ми ставимо, щоб уже все було однаково, ми ставимо нові не прямокутні люки, а такі самі круглі. З решітками і воно працює. У нас є три місця, де є завжди є проблеми тоді, коли дуже велика вода, дуже великий дощ. І проблеми проблеми в чому? Велика вода тягне за собою різні кульочки, там якісь листя, і оці кульочки листя закривають оцю решітку. Вона просто забивається, і за того, і за того вода. Якщо ми десь так, це дійсно наше недопрацювання вчасно не. Почистили цю решітку, і вона забивається, піднімається вода. Це у нас на вулиці напроти міської ради площа там, там дійсно забивається, бо туди дуже багато дуже води води потік, води йде. Води, потік води сходиться. Це отут біля Сільпо і біля ЖД-вокзалу. Три таких основних у нас, де постійно забивається, ми це знаємо, і ну, десь, десь трошки не встигають прочистити. І воно забивається, але люди прийшли, почистили, і вода буквально там 5-10 хвилин вода е, сходить. Але там ще проблема Не біля ті... в... залізничного вокзалу. Є ще проблема, що ця зовова е, каналізація, рішитка, вона була дуже сильно втоплена. І завжди, коли під час їдеш в автобусі, навіть коли я виїду в своє шестерці, повертаю туди на Житомирську, Дуже часто автобусом можна як гепнуть по цій решиці. То здається, що і автобус розсипеться. Є така проблема, верніше була, була, якщо ви звернули увагу, декілька днів назад ми там робимо ремонт і оцю проблему ми усуваємо, її там не буде цієї проблеми. Але знову ж таки, п'ять років назад ми зробили ще одну додаткову решітку, тому що, да, там не вистачало одної, але проблема не в зливових решітках. Проблема в тому, що. Під час будівництва це коли будувалося місто, це 50 60 років, 70 років тому назад, покладені завужені труби, і вони фізично не встигають оцю всю кількість води зібрати, тому що місто розбудовується мережі зливової каналізації, на жаль, ми нові не будуємо, тому що нема на це фінансового ресурсу. Користуємося тими старими, які є. А вони ми їх час від часу чистимо, але дуже малі діаметри труб. І вода, вся велика кількість води йде, тому що ми більше, більше заасфальтовуємо. А більше заасфальтовуємо, значить вода не ходить в землю, а вона стікається кудись. І ось ми маємо. Але приймається це наша недоробка. Ми це знаємо, будемо намагатися чистити вчасно, і тоді не буде цих проблем. Дякую, маємо ще один телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Говоріть, будь алло. ласка, алло. Добрий день. Доброго дня. Доброго дня. У мене такі питання. Я щодо кладуща на ч на купчерах на, на, дороги. Дуже погана дорога. Яма на ями прямо. Скажи ще раз, дай не похорони, ми їхали дуже. Е, Вибачаємось, підкажіть, будь ласка, е, кладовище яке? — бо? Купче купчари. А. Дорога дуже погана. Яма на ями прямо. У нас були похорони, ми дуже довго добиралися туди. Там вже рядом стільки зібьонки лежить, хоч можна трошки і порівняти. Ось зараз треба їхати убирати, таксі не хочуть, не соглашаються, хай дорога погана. Щоб туди-сюди 300 гривень заплатить, а похорони були дуже довго. Ми туди добиралися. Бувалося Я хотів би моделі, уточнити, це дорога, дорога це дорога на до кладовище вона їхати убирати знов. Я хотів би уточнити, ви говорите про дорогу в межах населеного пункту чи за межами населеного пункту? Прямо що як приїжджаєте там, де поворот на кирпичний, йде автобус, а це їдете по прямій, по прямій і прямо до кладбища, це центральна дорога, а то ще й насипі такі щебленки, там вже щебленки повно лежить. От, а дороги яма на ями. Ми їхали на були похорони дуже довго, і водітель е був недовольний, і ми держали гроба, прямо їхали. Пожалуйста, якщо можна але... трошки її порівняйте, бо треба їхати. На жаль, ні, ми її не порівняємо, тому що це дорога в межах населеного пункту, чи села, чи міста. Так, це є в нашій компетенції. А дорога, е, яка між населеним пунктом, вона належить до сфери обслуговування е, облавтодору. і ми не маємо на них впливу. Це їхня компетенція. Ми до них, звичайно, звернемося. Я собі записав. Ми до них звернемося, будемо просити, щоб вони. Е, Зробили, порівняли цю дорогу взагалі. Леонід Павлович, Чи дуже багато звернень є від самомешканців приєднаних наших сіл, ну сіл громади щодо поганого стану доріг, які є бачите, як правило, ось ці звернення ми грейдер. Вже у нас ну не знаю, місяць мабуть працює по приєднаних територіях. То із старо звертається, ми надаємо техніку, працює з десь підсипкою, десь без підсипки. По різних, ну де треба це робиться, різні варіанти, але більше іде скарги на дороги між населеними пунктами. От ця теж випадок. Це що тільки що людина зателефонувала, Це той випадок, що це не є наша компетенція. Це дорога між Ми з населені з дорога стоїть на балансі обласної державної адміністрації, і вони за це відповідають. Ми можемо просити не більше. За минулий рік взагалі вдалося колись договорити, щоб відремонтували, відгрейдерували дороги. Були. Чи все ж таки все залишається? Бу... Було, ну, дуже але мало. дуже мало. Дуже мало. У них теж є кошти, виділені кошти, в межах тих коштів вони працюють. Ну не можу прокоментувати, тому що не маю всієї інформації. Зрозуміло, дякую. Є телефонний дзвінок ще один. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Дякую. Так, ми вас слухаємо. Добрий день. Добре, да. У мене питання по Житомирському кладовищу. Там на Житомирському кладовищі є така яма мусорна, Не яма а ров цілий. Раніше він був довжиною метро 80 і кожен рік його кидали, мусор і кидають, і кожен рік роботники КВГП його чистять кожен рік. Ну, щоб орієнтір, я вам скажу, це орієнтір там подлужний захований. Як? Подлужний. Подлужний, там могила подлужня, щоб, оренгір, щоб був, допустим. ну, ну, я допустимо. У цьому році позрізали всі дерев'я, накидали там кучі, напевно, буде так само, як цьому роцю, повдирають, опять мусор накидають. І все вже, навіть років, ну 20, цей мусор кидають і убирає. Невже так тяжко засипати той ров, щоб там взагалі не не було? Було б гарненько. Дякую. Бачите, поради люди дають навіть. Ну, перше, це ви маєте звернутися не йде до КГБ, а до тих людей. Які кидають туди сміття. Я постійно прошу, не кидайте сміття в рів. Я прошу, якщо ви там прибираєте, покидайте на дорозі. Ми його поприбираємо. Це перше. Що стосується рову, їх треба не засипати, а їх треба постійно чистити. Чому ми його вирізали? Ми плануємо, що ми десь туди далі, влітку, візьмемо на декілька днів в оренду екскаватор. Водоканала чи будь-кого іншого, і будемо чистити ті канави, їх треба чистити для того, щоб на кладовищі вода не стояла, а вода сходила. Якщо ми позакидаємо ті канави, то вибачте, кладовище просто попливе. Це наша є велика біда і велика проблема. цих канав не вистачає. Ті канави, які є, на жаль, отак, люди їх самі закидають. Ми потім їх, що можемо, вичищаємо. Якщо ми їх просто закидаємо, буде біда. Ми не можемо цього зробити і цього допустити. Дякую, Плас, Сьогодні ми дуже багато говоримо про те, що люди наші зрізають гілля, люди наші зрізають дерева. Ми самі прибираємо аварійні або е, старі дерева. А чи можемо ми сьогодні говорити про те, що відбувається все ж таки ну, озеленення міста і громади в рамках того, що щось зрізається, що ж маємо посадити? Знаю, що в рамках е, Дня довкілля ваше підприємство. Ваші працівники навколо нашого полігону твердих побутових відходів також висаджували дерева. Для чого це робили? Можливо, було краще якесь інше місце знайти. Ну, і Що за дерева? Головне. <рес> не, дерева по місту садяться дуже багато. І не тільки нашими працівниками, дуже багато людей самостійно садять дерева, школи проявляють ініціативу, небайдужі громадяни проявляють ініціативу і садять, садять дерева, але що стосується дворів, то там тільки люди гвалт кричать зрізайте. Там теж воно черга майже на рік. І черга постійна, ми зрізаємо більше, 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 тому що ось десь там якась гроза, е, якесь дерево впало на, на автомобіль. Хоча чого він там стоїть, той автомобіль там немає передбачених е, в дворах. У нас, на жаль, немає передбачених парковок. Е, е, і питання, чого він там стояв, раз там немає передбаченої парковки, там є тільки дорога, пішоходні доріжки, і під'їзна дорога щось підвезти, до будинку привезти. Як правило, вони стоять на зелених зонах, всі зелені зони по дворах витоптані, В кожний двір зайди, там декілька десятків автомобілів. Це добре з одної сторони, тому що люди живуть, багатіють, слава Богу, це добре. Але люди, на жаль, не хочуть домовитися між собою. І з того місця. Я розумію, що його не вистачає, але завжди можна знайти якийсь... Не між мешканцями будинку знайти якийсь консенсус і домовитися, де зробити парковку, зрізати там дерева. Але це питання тих людей, які там живуть. Тому по дворах дерева сажати категорично ніхто не хоче. Якщо ми навіть там пропонуємо і даємо дерева, люди категорично відмовляються. Нам дерева не треба в дворах, вони нам нам навпаки заважають, тому що тут у нас стоїть автомобіль мене, мого сусіда, мого кума і все. І буде стояти, і хто б там що не казав, бо я крутий і я так хочу. На жаль. Що стосується місць загального користування, ми там садимо дерева, садимо багато і садимо часто. Чому багато і часто, тому що так само багато і часто їх наші користенці ламають. Тому ми кожен рік їх висаджуємо, висаджуємо і висаджуємо. І, на жаль, наш полігон твердих побутових відходів. Теж не є виключення, ми вже там декілька років підряд сажаємо дерева, і там знаходиться якась недобра людина, яка теж ці дерева ламає. Ну, а чибто не на території міста, вже за так. містом туди ще добратись потрібно. Так, Це... але, але, на жаль, маємо те, що маємо. Садимо ми, як правило, тополя і сосни. Це дерева, які приймаються і добре відчувають себе на Полігоні твердих побутових відходів на тих ґрунтах, які там є, там саме піщані ґрунти, і це дерева, які е, недобре, не, не, не яке все ж таки там можливо відходить з полігону, в землі щось там є, воно його буде витягувати і таким чином буде абсорбувати, щоб різні, різні відходи. Е, Рідкі не, не переходили на ґрунти, які, які рядом знаходяться. Так передбачається законодавством, тому ми його садимо, хтось його приходить, ламає, і це повторюється з року в рік. Зрозуміло, дякую. Ми так плавненько переходимо до питання утилізації нашого сміття і взагалі прибирання території. Ми маємо запитання від Наталії Калінової. Вона цікавиться, коли в селі Михайлівка встановлять сміттєві баки у дворах місцевих жителів. Дуже чекаємо і підтримуємо таку гарну ініціативу. Взагалі, на сьогоднішній селі Михайлівка, не в самій Михайлівці. Ми маємо взагалі на сьогоднішній день. Цього року вже доєднались якісь села саме до цієї програми по встановленню баків індивідуальних по будинкових? Чому я поспіхаюся і так скептично поставився саме до села Михайлівка? Село Михайлівка одна з перших, які ми запропонували от роздати баки мешканцям. Ми там поставили три п'ятикубових великих контейнери. Біля багатоповерхової забудови, і в нас дуже важко це все йшло, тому що мешканці кидали не в ці контейнери, а продовжували кидати там, були такі соги бетонні великі. Ми їх нарешті в кінці прошлого року, і ті соги нарешті прибрали. Для того, щоб привчити людей викидати саме в контейнера. І я кажу, що це одне з перших сіл, які ми запропонували, але вже пройшло два роки. І якщо я не помиляюся, там чоловік 15 тільки є бажаючих заключити договори, отримати ці контейнери. Люди не хочуть, тому я так, от трошки скептично, не поставився саме до села Михайлівки. Ми, ми вговорюємо, ми, ми просимо, будь ласка, люди добрі, заключайте договора село Михайлівка. Ми готові вам надати їх були рік і два роки тому ці контейнери. Ми дуже вас просимо, як тільки ви на це е, погодитеся. Ми зразу вам привеземо ці контейнера, роздамо. Тільки, будь ласка, активніше це робіть. Крім Михайлівки, ще й проявляють села якісь бажання. Ну тут людина звернулася. Так. Чи звертаються старости так, саме сіл? Так, саме старости звертаються, вони мешканці звертаються до них, до нас звертаються старости. І якщо є такі звернення, зараз ми займаємося е, грозіною сінгаї. Там ми по вулицях почали з Нового року там роздавати. І десь там, скажімо, раз у 10 днів староса нам сповіщає, що готові люди заключити договорі. Ми беремо там 15, 20, 30 контейнерів і додаємо, додаємо, додаємо. Зараз така робота йде по Васьковичах, наскільки я знаю. Десь, мабуть, на наступному тижні ми велику, велику кількість контейнерів, там десь біля сотні вже є бажаючих заключити договора. От десь на тому тижні, мабуть, що ми поїдемо в Васьковичі. Ну, Михайлівка. Саме перше для них ми взагалі зробимо виключення, аби тільки в них було бажання. О, тому по мірі звернення, як тільки до нас є звернення від старост, в нас затримки немає. Є питання тільки в бажанні мешканців. Ну, як бачимо бажання у мешканців сіл є. А ось що стосується мешканців саме міста Корсне, то дуже часто можна почути, і ми не продуктуємо сміття, в нас його немає, тому і договорів нам не потрібно. І контейнер ми також не беремо на сьогоднішній день. Чи є в нас проблема, все ж таки з оплатою послуг саме за вивезення утилізацію твердих побутових відходів? Є є і велика проблема. От я вже казав на попередньому ефірі, що у нас. Рівень сплати за 2023 рік склав всього навсього 83%. Всього навсього це найменше з усіх комунальних послуг. Це найменший рівень оплати за надані послуги. Ми свого свого боку намагаємося робити все. Міська влада нам дякувати їм допомагає. Ми купили ще один сміттєвоз. З міського бюджету нам дали кошти. Ми закупили контейнери великі, один і один. Зараз по місту ми міняємо там, де такі вже спрацьовані контейнери, Ми їх забираємо в ремонт і ставимо пластикові контейнери. Ми закупили велику кількість таких контейнерів: 240 літрів. Теж пластик, які ми роздаємо по, по нашим приєднаним селам, і в тому числі в нас пішли вже вулиці по, по по вулицям, там де в нас був подвірний збір. Люди звертаються, пишуть, ми з ними співпрацюємо. Правда, теж не дуже. Не так геть повально як кажуть, але є. Ми працюємо зараз декількома вулицями, заключаємо і роздаємо контейнера, в тому числі і по вулицям міста Корост, Коростеня. Тому ми намагаємося покращувати і вивіз сміття, і організацію вивозу, і, і контейнери, парк, покращення йдуть. Було б ще таке бажання у наших месків. Я кажу, не всіх, але є частина людей, яка дійсно приходить і каже, я сміття не продукую, хоча я в цього не вірю. Ну нема такого. У нас сьогодні леву частку сміття це складає тари упаковки, Вийшовши з магазина, будь-що купивши в магазині, ми без тари упаковки його не купуємо. Там обов'язково є, чи це цукерка, чи це пиво, чи це молоко, чи це навіть хліб, чи там м'ясні вироби. Нічого немає без упаковки. І як правило, це пластик. І про те, що люди кажуть, що ми його палимо в грубці. Ну вибачте, отаку пластикову бутилку, я дуже... Ну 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 я не вірю, що такі там любий целефан упаковку будуть спалювати в грубі, тому що це сажа, це таких п'ять бутилок у грубі спали. Треба трусити сажа, і всі люди прекрасно розуміють, що цього ніхто не робить. Але люди ну от стверджують, дивиться тобі в очі. Я бачу, що людина обманює. Але людина стверджує, що я всі пластикові, всі весь пластик я здаю. Я прошу покажи хоч одного чека, що ти десь його здаєш. На жаль, чека показати не може. бумагу каже те, що я здаю, скло я здаю, але жодного чека показати людина не може. Якщо людина навіть стверджує, що я от сама завожу на сміттєзвалище, я теж прошу, будь ласка, а в нас є на сміттєзвалищі можливість розрахуватися карткою і отримати чек. Теж чека ніхто не надає. Тому я, ну дивлячись в очі, кажу, що людина брехун, людина мене прийшла обманювати. Про те, що людина сьогодні не продукує сміття, такого немає. Тому що ну, неможливо сьогодні не продукувати сміття. Так у нас наше е, побутове життя, так наше влаштовано, що у нас сьогодні сміття дуже багато є. Дякую, Генітач. Питання, яке ну. Досить актуальне для нашого міста це велика кількість безпритульних тварин. І не питати, і не спитати про те, чи розпочалась стерилізація, як вона триває, хто її буде робити, взагалі як будемо зменшувати популяцію тварин у місті. Тільки до вас питання, бо саме ваше підприємство опікується всім цим. До нас звертаються з різних питань стосовно безпритульних тварин, але ось, користуючись знову ж таки нагодою, хочу повідомити до нашої компетенції входить тільки стерилізація тварин. Притулку у нас немає. Ми тварин з дворів не забираємо. Стерилізацію тварин на ті кошти, що ми діляє міська рада, ми проводимо тендер. В цьому році ми вже тричі провели тендер. Жодного договору ми не заключили, тому що ті організації, які подавали свої документи на тендер, зробили це неправильно. І не всі документи подали, тому тендер не виграли. Ми вже четвертий раз оголосили тендер, маємо надію, що хтось виграє. Але, ще раз повторююся, виключно стерилізація. Якщо тварина десь там у когось дворі когось не влаштовує, вона там гавкає, кусає когось, черговий раз наголошую. Безпритульні тварини живуть тільки в тих дворах, де їх годують. Якщо їх там годувати не буде, тварина там жити теж не буде. Не буде тому спілкуйтеся з сусідами. Хто там їх годує, переконайте його, щоб він тут цю тваринку не прикормлював і вона там не буде, і не буде нікого кусати і гавкати, і створювати якісь проблеми. Дякую. Маємо ще один телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Добренько. Добрий день. Добрий день. Добрый день. Вас. вас турбує проволок табукашвілі табу бокашфілів. Табу Пробачте, провулок Гербові 8, квартира 5, я Радченко Валентин, мені 8, 80 років. Значить, в нашому, під, біля нашого під'їзду побудовані незаконно, поставлені незаконно без дозволу гаражі. Всю каденцію Володимира Васильовича ми і писали, і ходили, і де тільки не були, по судам усьому, і все казали, знесем, знесем їх, вони незаконно побудовані. Ну тут, значить, ще один поставив і нам нема. Не, ну коротше, під самим під'їздом. Коли що можна це зробити? У Мене ціла папка, бумаг вже звернеться. Куди їх подавати, щоб це діло зручить місця, щоб їх убрали, бо це туалет. І всі, хто йдуть, там я тою і цікакають. Що нам робити? Дякуємо. На жаль, я не можу вам дати відповідь. Це не є компетенція КГВП, Вам треба звернутися в управління. ЖКХ, це їхня компетенція, вони мають розібратися і щось вам порадити. Це міського конком, четвертий поверх. Так. Там дівчатка вже вам підкажуть, куди саме і з якими документами потрібно звертатися. Дякуємо. Леонід Павлович, дуже часто можна почути від наших городян, що коростень занедбане, забруднені, дуже сіреньке, таке неякіньке. Uh, і uh, дуже часто бач... От, подивіться, там обновили знаки в'їзд, місто Коростень, Ну не, не все ми місто Коростень, До прикладу там малин. Ми бачимо і чуємо про те, що там по селах ставлять нові uh, назви вже населених пунктів. Чи плануємо ми оновити наші в'їзні знайки до міста Коростеня, Чи плануємо ми пофарбувати паркани, які є в нашому місті? Ось вдовж доріг і центральних, і не лише щоб, хоч якось, трошечки покращити такий візуальний вигляд саме нашого міста. Я розумію, що говорити про ремонт будинків, саме фарбування їх і по центральних вуз, як колись планувалося, там в окремі кольори, такої можливості сьогодні немає. Що можемо зробити в рамках того, щоб хоча б око раділи від того, що місто трошки ну, додає якісь привабливості? Правильно, з вашої сторони дуже правильно поставили питання, хоча це не тільки компетенція КГП. Це компетенція декількох комунальних підприємств, в тому числі і управління ЖКХ. Це все організувати. Що з нашої сторони КГВП це поновити в'їзні знаки? Так, але там є трудність. В чому вона полягає? Державтоінспекція. Ну, сьогодні це поліція робить нам приписи і правильні приписи. Що треба поновити? У нас є перелік, ми провели обстеження. У нас є перелік знаків, яких треба поставити, додаткових, яких треба поновити. Але є ще постанова Кабінету міністрів номер 590, яка регламентує, що можна і що не можна купувати під час військового стану. Так, от саме купувати знаки, обновляти знаки, вся, все, що стосується знаків, ця постанова забороняє. Ми не можемо. На жаль, купувати знаки, поки не закінчиться військовий стан. Тобто, пока такої можливості немає. Ні, я хочу тоді вам подякувати Леоніда Павлочу за участь в нашій програмі. Що сьогодні намагалися все ж таки пояснити, роз'яснити, що ми можемо зробити в межах тих коштів, які сьогодні має громада, що може зробити підприємство, аби покращити умови саме і мешканців, і як навести лад трошки на наших кладовищах. Я вам ще раз дякую. Я хочу подякувати нашим телеглядачам, і нашим радіослухачам, що були дуже активними. Долучились до нашої розмови. І будемо сподіватися. Зустрінемось з вами наступного вівторка. Пропонуйте, кого хочете бачити в нашій студії. Ще раз вам дякую, Леонід Павлович, і вам шаку і вам, гаряча лінія. Коростень медіа 096 615 96 30.